Пане командир, я всі дуже бою. Що таке? Боїшся, же Путін наступе? Та яке? Боюсь в танку перднути. Не бійся, синок, то є природній страх. Дякую. А потім то він во біля кордону встріг в танку. Ми поки їдемо з хлопами, подивимося, де той Путін. Ви собі там почитайте книжки на букнет. Безе, що таке той букнет? Ну то взагалі такого не знати. Букнет – то людська соцмережа для читачів і письменників. Ага, ясно. Наступав і всрав ще. Або танків було, то порузли до курви мами. А ну спитайся того біженця з Білорусі, він ліпше трохи Путіна знає. Що він думає про той наступ? Що ви думаєте на рахунок того наступу? У нас є все для того, щоб захистити нашу страну від любих посягатств. Дивись, як заговорив, нашу. Та, трохи підбирай слова. Тобто Білорусі ви вже подарили, та? По суті, він і її вже контролює. Він контролює територію Білорусі і дуже добре контролює. Ну, а як же ж твої люди? Це проблема їх. І пусть вони там цю проблему вирішують. Ясно. Йо, пересете, по-моєму, наступ всі почав. Вон вони втрьох наступають. Він, Лавров і Шойгу. Зброю нам якусь передали? Ну, американські джавеліни, турецькі байрактари, британські гранатомети. А німці що передали? Ну, німці передали дипломатичну стурбованість і ще сотку євро на соляру. Ясно. І на тому дякуємо. Я от Путіна. Наступ, к сожалению, на сьогодні опять отміняється. Та ви заграли хоч? Дайте якийсь графік того наступу. Графіка нет. Ну і скільки та херня ще буде продовжуватись? Пока вас не запугаємо. Слухай сюди, попугаю. Ти видів, по чому солярка на заправках? Якщо я ще раз надурно спалю соляру, то пугати зачну я.